З 6 по 18 лютого з технічних причин укладання декларацій пацієнтів з лікарями, які надають первинну медичну допомогу, призупинено. Про це повідомляє відділ охорони здоров'я на своїй сторінці у Фейсбук. Як вже повідомлялося раніше, декларації з терапевтами та педіатрами, що славутичани підписали до 14 грудня, крім декларацій, підписаних з ФОП «Грушецька Світлана Іванівна», слід перереєструвати. Чи призупинено наразі цей процес, пояснила Наталія Шуригіна. Підписання декларації призупинено, але перереєстрація декларації продовжується відповідно того повідомлення, яке було надане раніше нашим відділом, також Славутицькою міською радою. Що таке підписання і що таке перепідписання, да, перереєстрація? Перереєстрація – це та процедура, яка, на жаль, з'явилася ось на цих самих найближчих днях, тим, що за технічними причинами Національна служба здоров'я України не може передати декларації, які були підписані до 14 грудня 2018 року, які були підписані на державний заклад, до правонаступника комунального некомерційного підприємства. Тому було прийнято таке рішення, що ми повинні будемо перереєструвати ці декларації, бо за цей певний період часу ми втрачаємо кошти від держави, які повинна нам Національна служба здоров'я України перерахувати на первинну медичну допомогу. А з яких причин зараз відбувається ця пауза в підписанні декларації? Пауза теж має своє логічне пояснення, чому так сталося. На сьогодні наш медичний заклад, комунальне некомерційне підприємство «Славутицька міська лікарня», здійснює таку процедуру, як перехід з однієї медичної інформаційної системи до іншої. На жаль, я не буду довго пояснювати, чому ми прийняли таке рішення, але воно є. Ми переходимо до компанії MedStar, яка більш, на наш погляд, є для нас зручнішою і більш функціональнішою. Тому на цей період нам потрібно, щоб відбулася якась перереєстрація і певний час підписання договорів і інших таких офіційних документів, щоб ми могли уже з 18 лютого розпочати знову підписну кампанію для тих мешканців міста, які раніше не підписали декларацію сімейними лікарями, терапевтами і педіатрами. Яка наразі ситуація в місті з педіатрами, терапевтами, сімейними лікарями? Чи вистачає їх на усіх славутичан? Дякую за запитання. Дивіться, в 2018 році Міністерство охорони здоров'я надало наказ за номером 504, це про затвердження надання первинної медичної допомоги. І за цим наказом було визначено оптимальний обсяг практики сімейних лікарів, педіатрів і терапевтів. І з 2019 року уряд, Кабінет міністрів України, затверджує знову ж таки розпорядження, де збільшує оптимальний обсяг практики лікарів і відповідно включає там відповідний коефіцієнт. Тобто на сьогоднішній день кожен лікар нашого медичного закладу, який надає первинну медичну допомогу, тобто це сімейні лікарі, терапевти і педіатри, мають право збільшити свої декларації, кількість своїх підписання декларацій. Тому я сподіваюся на всіх наших лікарів, які сьогодні здійснюють це підписання, що вони зрозуміють ту ситуацію, яка сьогодні відбувається у нашому місті. Не тільки в нашому, вона відбувається відповідно по всій країні, що ні в один день, ні не в два, і не в місяць, не півроку в нас не з'явиться лікарі, да? Тобто, які зможуть надавати цю послугу. Тому я думаю, що ми, маючи сьогодні 12 лікарів, зможемо все ж таки підписати ті 24 тисячі населення, які в нас сьогодні є в місті, на надання первинної медичної допомоги. Отож, процес перереєстрації триває, а процес укладання нових декларацій розпочнеться вже з 18 лютого. Крім того, ми поцікавились, чи є в наявності вакцина проти кору, адже в Славутичі вже зафіксовано випадок захворювання на кір. Профілактика лікування корі – це, перш за все, вакцинація. Тільки вакцинація. Тому сьогодні в медичному закладі є в наявності вакцина проти кору. Будь ласка, запрошую всіх
хто має, повинен зробити вакцинацію, ревакцинацію, не відмовлятися від цієї послуги і привити себе і своїх діток. Ця вакцинація безкоштовна і є в повному обсязі. Тому, будь ласка, зверніть увагу і прийдіть, якби потурбуйтеся про своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Рекомендуємо словотичанам своєчасно вакцинуватися, тим самим зменшити для себе ризики захворіти на кір. Бережіть себе і своїх близьких і не хворійте.